Завтра у День захисників та захисниць України рівно о 9-й Харків застигне у хвилині мовчання разом з усією Україною, щоб віддати належну шану загиблим у війні з Росією українським героям. У цю мить я прошу всіх харків'ян підтримати ініціативу нашого президента. І незалежно від місця, де ви перебуваєте, та справи, якою займаєтеся, зупинитися. На одну хвилину, в пам'ять про подвиг тих, завдяки кому сьогодні ми живемо.